Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Правоохоронці Заводського району затримали військовослужбовця, який у власній квартирі влаштував склад вибухівки та боєприпасів. Оперуповноважені карного розшуку Заводського відділу поліції отримали інформацію про те, що 38-річний військовослужбовець Збройних сил України зберігає за місцем свого мешкання вибухівку. Зазначену інформацію відомості були внесені до ЄРДР за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання зброї та боєприпасів», після чого було погоджено прокуратурі на клопотання про проведення обшуку та отримання ухвали суду на обшук. Під час проведення обшуку в помешканні зазначеного громадянина було виявлено та вилучено 4 гранатомети. Крім того, правоохоронці вилучили 20 гранат РГН та 4 гранати РГД, електродетонатори, пластид та близько 1000 боєприпасів. Була привезена зона АТО. Я постійно їжу на протяжении 5 лет. Була привезена з зони АТО. Ну, я постійно їжджу протягом 5 років. Зброя була привезена в 2014 році. З метою, не знаю, з нестабільною ситуацією в країні, напевно, для самооборони. Затриманому оголошену підозру, розслідування триває. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Служба у справах дітей адміністрації Заводського району взяла участь у проведенні всеукраїнського профілактичного заходу «Урок». За результатами першого етапу рейду спеціалістами служби виявлено 9 дітей, які не приступили до навчання. 6 дітей віком від 6 до 10 років, 2 дитини віком 11-14 років, 1 дитина старше 15 років. За результатом профілактичної роботи 2 дитини влаштовані на навчання. Щодо батьків, які не відвідують школу, не направлено клопотання до поліції про притягнення їх до адміністративної відповідальності. На 2 батьків поліцією складено протоколи. І до подій культури. Управлінням культури, національностей та релігій облдержадміністрації та Миколаївським обласним центром народної творчості та культурно-освітньої роботи 22 вересня організовано проведення фольклорного свята народної творчості «Фолк-Толока-2018». Воно відбудеться вперше. Присвячене святкування демонстрації всієї нематеріальної культурної спадщини Миколаївської області. Це були всі новини. На цю годину зустрінемось з вами о 8:00. А у ранковій студії на вас вже чекає наша чарівна ведуча Інна Савіцька. Тож не перемикайтесь.